Через скандали навколо Дональда Трампа найбагатші люди світу втратили 35 мільярдів доларів. Це лише за один день. Про це повідомляє агенція Bloomberg із посиланням на дані свого рейтингу мільярдерів. У списку близько 500 багатіїв. Серед них засновник Facebook Марк Цукерберг, який втратив 2 мільярди, а також Білл Гейтс, який збіднів на мільярд доларів. Акції їхніх компаній різко впали після скандалів про ймовірні зв'язки Трампа з Кремлем і відставки голови ФБР Джеймса Комі.